але не в законодавстві. Далі ми побачимо, як це буде. Ну, ви підтримуєте, ну, як правники, вважаєте, буде більше скарг чи навпаки менше, тому що тут, якщо зміни якщо може конкретно проговоримо, які зміни зараз принципово вплинуть на життя потенційно мобілізованих, тобто крім того, що тепер всі будуть зобов'язані, я так розумію, носити військово-облікові документи, якщо в тебе його немає, автоматично тебе можуть покликати зайти всередину в ТЦК, тому що аж так вже станом на зараз кожна особа повинна мати при собі військово-обліковий документ. Але в законі це не прописано? Ні, взагалі це навіть не є на законодавчому так рівні. Тобто, в момент, коли було оголошений військовий стан, воєнний стан, перепрошую, на територію країни, тобто всі мали документи з собою носити, паспорт. Ні, там були документи, які, по-перше, ідентифікувати особу, і по-друге, там було чітко зазначено військовий квиток. І я вам більше скажу. Військовий квиток – це є квиток, в якому є ваша… Тут не тільки військовий квиток, перепрошую. Військово-обліковий документ – це є документ, в якому є ваша фотографія. Тобто це є документ, яким можна встановити особу. Якщо вже, типу, звертатися до законодавства, в якому передбачено, що є документом щодо встановлення особи, тобто це теж є той самий документ. Тому, типу, такого, як немає прописано, не існує. Тобто це чітко передбачено. Я, власне, зараз здивована вашою відповіддю, тому що я дуже довго намагалась зрозуміти, коли був наказ коменданта Львівщини, що всі Львівські області зобов'язані виходити з військово-обліковими документами. Дуже багато юристів писало, це порушення закону, бо це не вимагає закон. З іншої сторони, я теж згадала, що на початку військового стану всіх зобов'язали ходити документами, але тоді, напевно, щоб шукали серед сепаратистів і коригувальників серед людей, шпіонів, умовно кажучи, з інших мотивів, але дійсно люди перестали носити ці документи. І дуже багато на відео, де відмовляються спілкуватися з ТЦК на тій підставі, що я не зобов'язаний вам показувати документи, в мене його нема. Тобто, фактично, ця людина не виконує норми закону, коли каже, що я не зобов'язаний носити з собою документи і вам щось показувати. Дивіться, загалом, типу, документи повинна би, грубо кажучи, вас перевіряти поліція. Є 7 підставок зупинки, які може, через які вас може зупинити працівник патрульної поліції. ТЦК конкретно якось на законодавчому рівні такого немає. Але в них є положення про роботу, де вони там можуть спілкуватися з людьми. А на рахунок типу наказу коменданта, про який ви говорите, і коментарі там юристів, я думаю, це не в тому ракурсі, що не можна перевіряти документів, а це більш питання суто до конкретно того наказу, як він винесений, для чого він і типу, які він до собою там тяне правові типу юридичні наслідки. Тобто це не конкретизовано до документу. Тому що навіть якщо привести приклад, напевно, кожен там юрист, адвокат і в принципі правник прекрасно знає і розуміє, навіть є отакий документ, як там паспорт там особи, яка є там штурманом, пілотом і так далі, в них є окремо свої документи, і вони в законодавстві чітко вказані як документ, який підтверджує твою особу. Тобто, наприклад, студентський квиток таким документом не є. Посвідчення водія є таким документом, закордонний паспорт є таким документом, військовий квиток також, оскільки там є вся інформація і типу можна встановити твою особу. З новим законом вже треба буде, недостатньо буде цього, треба все-таки мати вже документ, що ти стоїш на обліку чи ні? Так само... Дивіться, військово-обліковий документ – це є документ, який підтверджує, що ти стоїш на обліку, оскільки, типу, наприклад, там є приписне, є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і є військовий квиток. І в кожному з цих документів зазначено, коли тобою пройдено ВЛК, результати пройденої ВЛК, ступінь твоєї придатності. Також зазначено, коли тобі потрібно повторно пройти ВЛК, якщо ти маєш там право на відстрочку і якісь такі там моменти. На іншій стороні цього документу зазначено про те, що ти там відповідно до такої-то статті типу, отримав відстрочку до такої дати. Станом на зараз ще клеють такі наклеєчки зі штрих-кодом. Тобто вся інформація в цьому документі є. Через то, типу, коли ти його носиш, працівники там ТЦК чи поліції, будь-хто дивиться на цей документ, і він розуміє, типу, є порушення якесь зі сторони там порушення законодавства про облік, ще немає такого порушення. І тому, типу, це набагато легше таких уникнути ситуацій. Закону ще немає, але якщо його приймуть такі редакції, як зараз обговорюють по повноваженні ТЦК, які наслідки будуть для людини, яка не буде мати з собою, ну, свідомо не буде носити ці документи, і, ну, це покарання серйозне? Дивіться, станом на сьогодні в цей закон внесено близько 8 тисяч поправок. Тобто ми не можемо його оцінювати станом на зараз і які будуть наслідки, яку відповідальність вони пропишуть за такі порушення. Тобто ми його розбирали, оцінювали в одній редакції. З моменту вже прийшло більше там 2 місяці, ну буквально там 2 місяці, коли він був прийнятий в першому читанні.
Внесено більше 8 тисяч правок. Тобто ми зараз не розуміємо, ми просто ж не бачили нової редакції з тими правками, ми навіть не знаємо, які конкретно правки туди внесені. Тобто, але загалом, як і було, так і, я думаю, в подальшому буде, за порушення військового обліку особа повинна нести відповідальність. І я вважаю, що це правильно. А щоб...